Вітаємо вас, друзі. На першому міському розпочинається щотижнева програма «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. Радий привітати усіх тих, хто долучився до нашої великої інформаційної команди. Сьогодні будемо обговорювати тему, яка знайома, ну, без перебільшення, можна сказати, кожному з вас. Будемо говорити про те, як протистояти фейкам і хейтерам в інтернеті. І запросив я обговорити цю тему наших шановних гостей. До нас сьогодні завітали кандидатка психологічних наук Наталія Лебедєва і Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Радий бачити вас в нашій студії. Ну, слухайте, ви люди, які маєте статус лідера думок. Ви займаєте неабияке становище в одеському і не тільки в одеському, в українському суспільстві. І ви ті самі люди, які без перебільшення, теж можна сказати, як ніхто стикаєтесь через свою профдіяльність, своє життя з фейками і тим більше хейтерами. Ось перше питання, яке виникає, давайте з вас, Наталія, почнемо. Знаєте, ось яке питання виникає? Чому у такі складні часи, другий рік повномасштабної війни, люди, здавалося б, мали б якось мобілізуватися, якось зібратися, якось у тих самих соцмережах, де здебільшого хейт і фейки відбуваються, підтримувати один одного. Ми бачимо ненависть, ми бачимо, коли людей стикають один одного лбами, ми бачимо всюди, ну, більш неправди, фейки ті самі. Чому так відбувається? Чого людям не вистачає, ну, ось з психологічної точки зору? Психологічної точки зору, коли навколо дуже багато напруги, дуже багато конфліктів, то в кожного з нас підіймаються його, як то кажуть, не темні сторони, бо сама по собі нервовість викликає бажання кудись це подіти. Але не всі ж хейтять, не всі ж лаються у соцмережах. Це все-таки певний клас людей, які не дуже вміють себе стримувати, контролювати свої емоції. Це особистісні риси повинні сприяти тому, щоб людина була готова, завідомо знаючи, що вона робить негарну справу, що вона приносить зло в соціальні мережі, роздуває якийсь негатив, ненависть, і все ж таки бере і це робить. В неї є якась мета і немає стримуючих факторів. Тобто це роблять не всі, а люди, які схильні до такого дійства. Тому можна сказати, що зараз якраз ми можемо і подивитися, дивлячись на риторику, яка використовується, і собі робити галочку, хто в нас все ж таки не дуже психологічно здоровий. Ігорю, ну ви як ніхто, здавалося б, так? У вас взагалі згадування про вас, про наш заклад, наш зоопарк, так, там поділилися взагалі, так би мовити, повідомлення і меседжі про вас. Здебільшого ви допомагаєте, але ж знаходиться безліч людей, які звинувачують вас про те, що ви там навіть знущаєтесь над тваринами, не допомагаєте, що, ну і так далі. Вам, як нікому, це знати. Наскільки часто ви стикаєтесь ось із такими проявами, ну, нелюдяності, я б сказав, це ненормально? Ну, я б не сказав, що це прям так нелюдяність. Я вважаю, що це має свої причини. Ну, без причини нічого не буває. І це дійсно дуже така цікава тема. Ви правильно сказали, що у воєнний час ми повинні консолідуватись і соцмережі теж повинні працювати на консолідацію суспільства. І по більшій частині вони так і працюють. Але є якісь окремі такі категорії людей, як ви правильно сказали, у яких є причини займатися, скажімо так, огульною якоюсь критикою. Так?
Але ще задовго до війни, і задовго, як того, це стало стосуватися конкретно одеського зоопарку, у соцмережах я бачив усі ці процеси, вони дуже цікаві самі по собі. З наукової точки зору вони надзвичайно цікаві. Розумієте? І я прийшов до такого висновку, що взагалі-то багато буває критики, у тому числі і у соцмережах. Ну, я би почав з того, що взагалі, от Фейсбук, да, ну, сама така скандальна такий майданчик. Соціальний майданчик. Да, це Фейсбук, да? Так. І це добре чи погано? Звісно, чи добре. Соціальні мережі – це добре, це прогрес. І якщо порівнювати з тим, скажімо, автомобільний транспорт, це добре чи погано? Це добре. Він нам дуже допомагає, він збагачує наше життя, ми багато встигаємо завдяки транспорту, але ж ми наїжджаємо на пішоходів, да, ми попадаємо в аварії, бувають нетверезі водії, бувають невмілі водії, бувають пішоходи якісь такі. Да, і це, ну, це такий, це погане, що приносять автомобільний транспорт. Точно так же і соціальні мережі. Це взагалі дуже добре. І це дає можливості суспільству. Але якщо ними користуватися невміло, то вони можуть приносити багато поганого. І це стосується не тільки тих людей, які хейтять там, когось. Там, ну, не обов'язково мене, чи вас, чи взагалі когось, а взагалі, яким це стає до вподоби і які з цього мають якусь користь. Вони займаються хейтом, і на це є, звісно, якісь там причини. І я так думаю, що головна причина в тому, що людина хоче якось насамперед для себе показати свою значущість якусь. Коли у людини немає там роботи, яка їй подобається, їй там немає сім'ї, яка її любить, якщо у житті людини не дуже, ну, якщо людина нещасна, а претензій в неї ось скільки, ось тоді, коли вона не в ладу з собою. Причому претензії до кого? Так. Не до себе, до людей, навіть яких вона і до, може до і не знати. До Господа Бога, до природи, так, до суспільства, до планети. До одеського зоопарку, да, до кандидата медичних, багато претензій, да? Психологічних це, наук. Да. Це, ну, такий, ну, якось, як кажуть, ну, таке лузерство буває, да? І для того, щоб піднятися у своїх очах, і очах, можна ж перетворитися на експерт. Раніше, коли ще до соцмереж, до цього, щоб стати експертом, треба було отримати профільну освіту, отримати багатий досвід роботи, якийсь там кар'єрний рост, треба було якось визнання, треба було прочитати багато книжок. Зараз для того, щоб стати експертом, нічого цього вже не потрібно. Ти можеш стати експертом, маючи тільки смартфон та диван, і більше нічого за душею не маючи. І ти вже експерт. І ти можеш в своїй життєві негаразди на цьому майданчику якось. Тому я думаю, що це мені здається, я вже давно дійшов таку висновку, що, ну, взагалі життя на нашій планеті стало дуже таке важке. Да, людей дуже багато, конкуренція дуже багато, конкурентність стала дуже високою серед людей. І ті, хто не можуть всі вписатися в це, і ті, хто не конкурентний, вони можуть якось самореалізуватися, на їх погляд, через соціальні мережі ось таким от чином. Знаєте, ось, ну, що цікаво. Ну, от перше виникає питання, якщо з психологічної точки зору, ось сидить собі хейтер, пише там щось, він експерт з усіх абсолютно питань, бо сьогодні він написав про вас, завтра він напише про вас, післязавтра про мене він напише. Ось ці меседжі, які відходять від фейкометів, від хейтерів, вони на кого розраховані здебільшого і про що вони? Ну, вони здебільшого розраховані хоч на когось, на того, хто з зацікавленістю
буду їх читати. І хейтери, дуже згодна з колегою в тому плані, що їх саме мета до себе привернути увагу. Бо людина повинна отримувати значення своє саме від життя. Да? І як, якщо не може інакше реалізуватись, то я до когось, хто відомий, про кого говорять, причеплюся, дам свої коментарі. І вже далі, на фоні тієї, до кого ви вцепились, як то кажуть, хейтер, то починається популяризація самого того хейтера, якого ніхто не знав. Була нікому невідома особа, стала дива-дивна. Угу. Як реагувати на подібного роду дописи, я не знаю, меседжі? Якщо є можливість, якщо це не має якогось негативного наслідку, то взагалі-то воно не варто уваги ніякої. Да, я можу додати, що хейт, такий направлений хейт, явний хейт, взагалі-то не може принести якусь там погану, да, якийсь результат, задати шкоди якоїсь об'єкту хейту, якщо правильно до цього відноситись. Він шкідливий не в тому сенсі. Він шкідливий для тих людей, які по своїй, які у якоїсь наївності можуть повірити в це. Так? Але об'єкт, якщо він, ну, якщо вас хейтять, взагалі я згоден, не треба взагалі реагувати, треба просто залишатися самим собою і робити свою справу спокійно. І це, ну, є, ну, якось ваша позиція. А на хейт не треба взагалі реагувати, бо він сам по собі не приносить ніякої шкоди. Він завдає шкоди тим людям, які, не знаючи проблеми, можуть в це повірити. Але, ну, наскільки я бачу, таких людей теж не дуже багато. Більшість людей у нас, ну, зокрема, та в Україні, в Одесі, переважна більшість людей розумні, розумні люди з тверезими поглядами, да, добрі, і більшість на це не ведеться. Тому, ви правильно кажете, не треба на це реагувати. До того ж, я ще... Тобто ви не реагуєте, коли стикаєтесь з хейтом. І ви взагалі ще до існування появи Фейсбуку, наприклад, ще в ті роки, коли цього не було, але вже була якась критика, так? І зараз вона стала публічною, вона стала такою більш доступною. І мені завжди це було якоїсь академічної точки зору, з наукової, завжди цікава та тема, бо вона дуже якась яскрава, вона така іноді смішна, іноді така забавна, але дуже-дуже це як об'єкт якихось винахідів наукових можна робити. То я вам скажу, що не буває критики, яка була би некорисною для вас. Якщо вас критикують, то... Я блокую. Ні, не треба блокувати. Якщо вас критикують, то просто простим оком ви завжди можете відрізнити конструктивну критику від огульної критики. Так. Конструктивна критика дуже корисна, бо вона видає вам інформацію, яку ви, може, не знали про вас. Так? Я завжди людям дуже вдячний за критику, яка конструктивна. Дуже вдячний, тому що я ж не все можу бачити, да? У собі не все, у своїй роботі не все, а люди все бачать, коли вони мене критикують. Я дуже за це вдячний, і я завжди скажу спасибі, і я прийму якісь там дії. А буває критика неконструктивна, огульна. Вона ніякої корисної інформації про вас не несе, але вона несе масу корисної інформації про самого критикуючого. Тому вона здебільшого хейтінг це про ту людину, яка пише по суті. Це ще Фрейд сказав, що все, що ви кажете про іншого, це червона дорожка до шлях до вашого підсвідомого. Тобто ви пишете це про себе. Якщо ви когось в чому звинуватите, що він щось робить не так, ворує, не додає їжі, як у кіно було, слону там, чи щось таке, чи шахрай, то це ви про себе пишете, але бачите це в іншому.
Так. Да. Не корисною може бути тільки критика, яка навагульна та анонімна. Ну, незвісно, від кого та що. Це не несе ніякої корисної інформації. А взагалі-то критика може... Інша справа, я б сказав, коли ми стикаємось з наклепом. Тобто, можна сказати, що я там написати на Фейсбуці, в коментарях, я вважаю, що ти там ідіот, допустим, да? І це, ну, це буде, ну, якась образа, але це не можна вважати наклепом, да? Тому що, ну, людина так мене сприймає. Ну, про мене не сказали, що я ідіот, да? Значить, людина так сприймає. Я можу образитись, можу ні, але тут ніяких претензій не буде. Да. Людина має право так про мене думати. Але коли людина пише, що ти зробив те і те, а я знаю, що це наклеп, так, ось тоді, я вважаю, до речі, завжди так вважав і зараз знаю, що наклеп є тяжкий злочин. Це вже злочин. І чомусь у нашій країні не прийнято якось карати по закону за наклеп. Ну, немає такої практики, а це неправильно. Закон є, практики немає. Практики немає, так. Да. І дивіться, є в Конституції України, чітко написано, є 34-та, якщо я пам'ятаю, стаття «Свобода слова». Це святе діло. Свобода слова не може мати ніяких обмежень. Це дуже добре, це наше надбання, і ми нею користуємось. Але свобода слова і брехня не мають нічого спільного. Так. І чомусь, коли йде на людину наклеп, а я бачив приклади навіть людей, яких я знаю, коли їх починали отак от зводити наклепи. І якщо казати про ті випадки, коли не те, що я вірю, чи допускаю, чи я там здогадуюсь, а коли я точно знаю, що це наклеп. Ось це вже є злочин, і його пробачати не можна. Не можна. Я намагаюсь з тими людьми, яких я вже бачу, що вони вчинили злочин наклепу, я намагаюся з ними взагалі не спілкуватися, бо це вже спілкуватись далі з злочинцем, це значить стати соучасником, да? Це поощряти його злочин. Тому я вважаю, що це дуже велика, велика шкода суспільству, те, що ми пробачаємо. У нас, не покараний, у нас, так. Да, у нас так прийнято пробачати людям брехню і наклеп. Це, я повторюю, це не має нічого спільного з свободою слова. Тому що, ще я перепрошую, є стаття 33 Конституції. 33-я, там сказано, що я маю право вільно пересуватися усією територією України. Я маю право, це моє право конституційне, так, записане. Я можу сісти у свій автомобіль і їхати, куди мені заманеться, ніхто не має права мені перешкоджати. Це теж правильно, свята. Але ж, якщо я переїду людину своїм автомобілем, користуючись правом пересування, і скажу, а я по Конституції маю право сюди їхати, чого ти тут стоїш? Мене ж покарають, правильно? І це правильно. І тому у цьому, у транспортному питанні ми користуємося здоровим глуздом, а у вопросах наклепу не користуємося. І я вважаю, що ось це наносить велику шкоду нашому суспільству, тому що одні люди звикають, що можна брехати, можна вільно брехати, і нічого тобі за це не буде, а другі люди звикають до того, що треба це терпіти і нічого з цим не зробиш. І це дуже погано. От згодна, бо безнакараність веде наступні злочинні дії. Так, так. Знаєте, що цікаво? Здебільшого, ось, коли стикаєшся з фейками, коли стикаєшся з хейтерством, ти розумієш, що там за деякий час ти можеш не звертати уваги, бо треба перебороти свої якісь емоційну складову сприйняття цих неприємних речей. А ось теж, як показує практик, як показує досвід, коли ти стикаєшся з наклепом, з фейками, з хейтерством, ти можеш якось і не звертати уваги на це, але ж
люди, які тебе добре знають, які тебе поважають, вони включаються в усе це. І ось тоді виникає питання. Ось є фейк, є хейтерський допис якийсь. Що потрібно зробити, аби не включитися от емоційно в це? Тож, ну, більшість, ну, 95% людей, вони все ж таки вони емоційні. І сприймають цю інформацію теж емоційно. І роблять деякі кроки після того, як вони побачили ту чи іншу інформацію, теж з емоційною складовою, а вона іноді до добрих справ не приводить. Як сприймати? Я, знаєте, таку пораду дам. Є вислів такий, що дуже цікаво читати наклеп, якщо знаєш правду. Да? То перше, це відношення до того, як якісь... фантазію людини, як... сочинення у школі, яке ми колись писали. Тобто, перша реакція, як на фантазію, яку описує та чи інша людина. І дочекатися моменту, коли ти вже перевариш, навіщо вона це зробила, з якою метою, що вона хоче. І якщо є надія, що та людина, яка писала, все ж таки також ображена, в неї якийсь є біль, що там є якесь раціональне зерно, то може навіть і спробувати поспілкуватися. А якщо ви бачите, що це зробила тільки задля того, щоб усім навколо було погано, а їй гарно, бо вона привертає до себе увагу, то можна посміятися. У разі, якщо це не шкодить і це не наклеп. Угу. Ну, а з іншого боку, ну, дуже важко втриматися, не відповісти на... Коли треба відповідати, коли треба захистити своє ім'я. Якщо, ну, дуже відверта брехня, перекручені факти, якщо, ну... прямо неправдиво, і ви бачите, що це можуть подивитися люди, які для вас важливі, і для них це також буде неприємно, то можна дуже раціонально відповісти, щоб людина, яка писала, не сприйняла вашу доброту з вашою слабкістю. І також розуміла, що на все буде відповідь. Але пройти як можна більш акуратно шляхом не стикання, без перепалки, щоб обійти перепалку. Ну, іноді це неможливо. Бо ви допомагаєте, втягуючись в перепалку, ви все ж таки починаєте допомагати саме хейтеру. Хейтеру. Угу. Ось, ну, здавалося б, знаєте, немає у нас тут ще двох осіб для перехресного спілкування. Це юристи якогось реально хейтера, якому все не подобається. І ось виникає питання, а що тобі ось цей допис, ось цей наклеп, ось що він дає людині? Можливо, психолог знає про це. Що він, ну, я думаю, ми всі розуміємо, про що це. Він дає ідею, що я щось можу, відчуття особистої значимості. Так, я можу написати, і всі це побачать. А ще, якщо людина трошки нарушена, а зараз час нарцисичних відхилень, то вона ще у своїх мріях бачить, як вона вбиває того, на кого вона пише цей наклеп, як щось погане стає людиною сталося, і кайфує від цього. Там є дійсно насолода від того, що комусь погано. Ігорю, ви завжди не звертаєте уваги на хейти, і фейки і наклепи, або теж іноді на емоційній складовій все ж таки включаєтеся ось у цей процес? Ні, емоційно я на це не реагую. Я, ну, я буває читаю це, а буває, що ні, я не все бачу. І, ну, я, як правило, не відповідаю, не реагую. І я, перепрошую, я років з два тому, два чи три, був такий випадок, коли до мене звернувся один чоловік. Він купив квартиру, ну, стару квартиру, і там у антресолях десь там на лоджії, там сиділи кажани. І він звернувся, щоб я йому допоміг там виловлювати цих кажанів. І на нього відкрився якийсь такий хейт, що він там хоче їх замурувати, там тих кажанів. І мене дуже вразила
такий, якась навала, така хвиля цього хейту, що він, хоча він не думав навіть їх там замуровувати. Він звернувся, щоб я їх виловив, та, щоб ми їх висвободили. Бо там було тяжко їх достати, вони сиділи в такій ніші між цими плитами. От. Але ця людина, дорослий такий мужик, він настільки емоційно сприйняв ось цю навалу хейту. Я думав, що він там якийсь суїцид з собою зробить. Він серйозно. Настільки серйозно до цього ставився, бо він з тим ніколи не стикався. Він особисто для себе не знав, що це таке. І тут, от це коли, знаєте, як от ви живете, і тут бабах вам, те, про що ви не чули. Це от мені було шкода цього чоловіка, бо він ні за що, ні про що постраждав. Не будучи винним ні у чому. Ось, я бачу досить часто хейт відношені там зоопарку, чи себе особисто. Не дуже так його багато, але він є і, ну, майже кожного дня. І буває критика, яка справедлива, да, і, а буває, що зовсім ні. Бувають ті випадки такого відвертого такого наклепу, коли я точно знаю, що людина, яка це пише, точно знає, uh-huh. що вона бреше. Uh-huh. І в мене така, така позиція, така чітка, я б сказав, громадська позиція. Я вважаю, що я зобов'язаний не пробачати це, а просто я не спілкуюсь, я не вважаю за можливе, що для мене це вже як забруднитися, спілкуватися з людиною, дуже красиво, забруднитися. Яка здійснила злочин наклепу. Чи по відношенню там не тільки до мене, а я знаю приклади, коли до людей, ну, так. які посторонні люди, але я і ще є одне. Коли я точно в цьому впевнений. Uh-huh. Бо якщо я вірю, що в мене є догадки, що це так, для мене саме страшне звинуватити, навіть у своїх думках, звинуватити людину в тому, в чому вона не винна. Uh-huh. Я ніколи собі не дозволю звинуватити людину в тому, в чому вона не винна. Якщо я не впевнений в цьому на 100%, якщо я це знаю, не вірю в це, uh-huh. а знаю. Uh-huh. Але ж коли вже знаю, тоді я, ну, просто мені огидно гидний становиться, стає така людина. Дуже зрозуміло, так. Да. І зрозуміло, що весь хейт, усі фейки, усі наклепи – це не про людей, так? Це про дописувача. Угу. І ось отримав він цю порцію своєї насолоди, але ж, як показує досвід, він на цьому не зупиняється. Що ним рушить? Є, якщо тож те, що я сказала на початку, якщо і дійсно є порушення психічне, то він не може себе, як то кажете, нагодувати тим, що сталося. Бо хейт дуже швидко перестає бути актуальним. Ви знаєте, от ви сказали, це виходить, що усі дописувачі, вони не сповна розуму, ну так би мовити. Різного або рівня. Я. Не зовсім так. Угу. Да, різного рівня. Да? Тобто є хто цілеспрямовано, дуже багато виливає, і вони шукають на кого, що вилити. Бо от, коли не було соціальних мереж, всі знали, що у дворі, наприклад, є якась бабуля вже з деменцією, яка буде ходити до керівництва різних інстанцій і писати кляузи на всіх підряд. Ми ж знаємо таке. Да, і це початок деменції, це також приклад. Тому що є люди, які просто нема чого робити, але все ж таки продовжують писати. Ну дивіться, не всі ж. Є все ж таки люди, які не можуть собі це дозволити моральних якостей. Вони кажуть, це не гарно, це не добре. А якщо людина не може домовитись і хоче просто мститися через соцмережі, робити якісь підлості, то ми кажемо, що є порушення. Бо що рамка не фіксована, психологічна межа не фіксована. І вони її порушують. Знаєте, дуже вдячний, що знайшли час прийти поспілкуватися на цю тему. Можливо, ми
її не до кінця розкрили, але ми саму суть відкрили для людей, для самих себе. І що можна сказати, друзі? Ну, як основний висновок, це те, що хейт – це фейки, наклепи, це не про вас. Це про ту людину, яка цим займається. І коли ви стикаєтесь з подібного роду проявами уваги до себе, скажіть самі собі, це не моя емоція. Сьогодні у нас у студії був Ігор Беляков, директор Одеського зоопарку, Наталія Лебедєва, кандидатка психологічних наук. І я, Олександр Філяєв. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. Побачимось наступного тижня.